Кошеня на верхівці височезного дерева помітила Оксана. Каже, кіт там сидить вже 2 дні. Скоріше всього, це якийсь стрес у кота, і він не злізить вже. Уже 2 суток він сидить, він без води, він же пить хоче, їда, ладно. Стривожена жінка зателефонувала рятівникам, утім часу на виклик у службі не знаходять. А ось щойно долею кошеня перейнялись журналісти 11-го, у парку одразу ж заблищали сині маячки спецтехніки. Кілька хвилин і рятівник на горі. От тільки переляканий котик від нього стрибає на іншу, ще вищу гілку. Автодрабину доводиться переставляти. Врятувати пухнастика вдається лише з другої спроби. Пускайте його, я дам водички йому. Подожди. Він намагався убежати, прийшлося переставляти автолесницю. Ну, все хорошо. Цепився зі страху, само собою. Хороший котик, зараз немного отойде, успокоїться, все буде хорошо. Врятованого котика намагаються заспокоїти та нагодувати. На, кисюль, вона перепугана. І одразу ж знаходяться небайдужі волонтери, готові опікуватись долою кошеня. От ми покупались, каже, лошик вибрали, маленька, худенька чупакабра. Тимчасові господарі кажуть, це дівчинка 100% не дворова кішка. Найвірогідніше, загубилась, або колишні власники її просто викинули на двір. До вакцинації волонтерка вирішила лишити пухнастика у себе. Головне, каже, тепер тваринка у безпеці. Їсть, набирається сил та на дерева дивиться вже з вікна. Владислав Авдієнко, Євген Хисний, новини 11-го каналу.